Сьогодні 19 січня, сьогодні водохреща. І сьогодні хтось готується, хтось боїться, хтось поглядає зі сторони, хтось знімає на телефон. Проте всі ми маємо знати, а як же все ж таки наважитися і кому можна пірнати в ополонку, а кому ні. Так, тому це було б чудово розібрати. І тому ми запросили до ранкової студії Вікторію Білан, керівництва громадської організації «Гартування духу та тіла, полюби життя будь-яким способом». Доброго ранку! Що ви вже скупнулися? Ну, майже. Повинна була, але дуже швидко хотіла до вас попасти. Тому, в принципі, ще все попереду, ще, мабуть, раз 10 сьогодні скупнуся. Раз 10. Ну, це ж нормально. Треба тур сходити. Раз 10. Ну, в принципі, так, да, дуже бадьоро потім, після таких окунань. Але якщо це просто занурення, да, а в нас будуть, вибачте, не тільки занурення, а ми ще будемо плавати, хто швидше перепливе ополонку на 20 метрів, хто на 20, хто на 40, а хто може і 100 подолає. Побачимо. Бач, мої ідеї ранкові, ті, що я казав, чому немає запливів. Вам треба забрати його сьогодні після ефіру. Забираю. Просто знаєте... Я після ефіру, Ангеліна зайнятий, у мене є справи, я їду плавати. Разом. Ми сьогодні, ну, трішки так, знаєте, пробіглися по тому, що можна робити ось ці запливи, говорили про тюленів, які, знаєте, пірнають на 600 метрів, але у мене в голові не вкладається. Тут хоча б ніжки помочити, а ви кажете 20-40 метрів. В тому і справа, що коли ніжки помочити, це холодно, а коли занудрити все тіло, і потім виходиш, а в тебе починає працювати організм, да, і він тебе зігріває, самозігрівання включається у цей такий момент. І ти починаєш розуміти, о Боже, так все ж таки, так воно не так холодно. І ти реально не, ну тобі не холодно, тобі дійсно тепло. І паруєш, наче ти після бані вийшов взагалі. Тобто це специфіка нашого організму. І коли хтось каже, що після ополонки будьте обережно, можна захворіти, так ось, не можна захворіти, тому що весь прогрів, на що взагалі розрахований? На те, що як якраз цей момент, коли червоніє все тіло, а в цей момент вбиває сам організм, свої всі ці мікроби і віруси, які в нас вже оточують, не знати, як скільки років. Якщо б кожна людина хоча б ходила декілька, там, два рази на тиждень в ополонку, взагалі б ніхто не хворів. Ви розумієте? Звичайно, якщо ви не готові і якщо ви з головою пірнаєте одразу непідготовлені і у вас з судинами якісь проблеми, ну, тоді є момент, що ви можете просто запаморочитися вам. А якщо ви ще вжили алкоголь, то, ну, це взагалі, тобто ви зробили, скажімо так, це хороший екстрим на поганий екстрим, да, плюс на мінус, і обнулили весь цей процес. Тобто взагалі не можна вживати алкоголь. А як саме алкоголь впливає? Ось дуже цікаво. Ну, може... Ви розумієте, що ви можете навіть все це зробити, там, і пірнути, і потім ще поплавати, але якщо ви організм, ну, не обманюєте все одно, і коли ви не можете контролювати сам організм, да? Як кажуть, як правильно зайти в ополонку? Так, як ви відчуваєте, як ви готові отут от морально собі в голові. Ви зайшли по пояс, сказали, все, це мій максимум. О, окей, добре. Зайшли по шию, окей. Зрозуміли, що ви з головою можете окунутися? Окей. А якщо ви кажете, ні, я не можу, не треба себе насилювати тут, ну це точно. А коли ти під, як то кажуть, шафе, то звичайно ти можеш все це робити, але організм тобі не встиг сказати, почекай, ні, а потім вже все. І наступного дня всі розказують, що після ополонки можна захворіти. Вибачте, це не так. Не так. А мені сподобався момент, що ви кажете, потрібно підготуватися. Тобто, якщо ви не підготовлені, то тут може бути складніше. От процес підготовки – це процес місяця, року. Як це відбувається? І, можливо, якщо, наприклад, я жодного разу ніколи з цим, ну так воно, в принципі, є, не зіштовхувалася, і вирішила, що настав цей час, що мені треба знати, як підготуватися до першого занурення? Ну, спочатку, як я вже сказала, ще наголос зроблю, морально, що ви
вирішили для себе, що ви це зробите, ви це можете зробити, все, ви йдете і робите. А це дуже важливий психологічний настрій, тому що психосоматика у нас, бачите, і ми всі хворіємо, тому що у нас ми не так десь підхватили якусь болячку, але сусід захворів, і ви вже теж хворієте, тому що сусід захворів. Психосоматика грає дуже важливу роль. Ну, мабуть, це номер один. А потім вже, ну, дійсно, ви можете робити контрастні душі, ви можете обтиратися снігом або полотенцем, які намочили заздалегідь холодною водою. Ну, все, і всі ці... Ти виходиш з води і ще холодно. Ні, до того, що ти підготовлюєшся, да, підготовлюєш себе. Але якщо ти себе не підготував, от так, от якимись фізичними такими вправами, нічого страшного немає. Ти приходиш, бачиш, що це люди роблять, все нормально, налаштовуйся на позитив, налаштовуйся на те, що сьогодні, до речі, класне сонечко було, перші проміння були дуже красиві, вітру немає, що дуже важливо, і це реально полегшує наше занурення і після знаходження після занурення на просторі холодному, на мінуси. Зараз вже було зранку мінус 7, зараз, я не знаю, може вже мінус 5, мінус 4, тобто вже градус росте. Ще краще, да? Ще простіше і комфортніше. Тобто м'яка погода, клас, все. І ти на цьому позитиві заходиш до води і з позитивом виходиш. Да? З чим зайшов до води, з тим і вийшов. От. І все буде гаразд. Клас. Отак от. Але краще прийти з кимось, хай буде якась команда. Ми зараз будемо занурюватися в екстрім-парку, це біля Північного мосту, парк Дружби народів, як він називався, зараз парк Муромця він називається, і там дуже багато буде мережів, які зможуть зробити там навіть інструктаж провести для тих, хто в перший раз і побоїться. Ну, тобто всіх буде видно, тому що буде бігати по кригам голяка, оце ті, хто можуть вам розказати. Як пірнати гарно. От. Так що приходьте, сьогодні цілий день, в принципі, буде дуже багато. І зіркова ополонка буде у нас, і, так, і перегони на скільки там метрів хто пропливе, і гірка є зимова, да, як от, аквапарк, да, уявіть собі аквапарк. Гірка, да, і ви пірнаєте в воду влітку, да, те ж саме, тільки взимку. Я не злякався, я задумався. Я задумався, це ж круто, одразу з гірки, тобто з екстримом, прийшов, охолодився і зразу з гірки з'їхав. У сам екстрим-парк, так? А плюс вона ж мокра, по-любому гірка мокра. Звичайно, там водичка л'ється, щоб там є такі плюшки дуже гарні. Хто може зробити пюзокерлінг, як то ми називаємо, тобто на пузі так сплести, то в принципі теж. Якраз ідеально, зразу охолодився і в холодну воду, хоп, і все, підготовка, поки ти спускаєшся. Чи готовий, чи не готовий. І не мав часу передумати. Так. Ось ми говоримо про пірнання, а кому протипоказано? Абсолютно не рекомендується пірнати в воду. Ну, звичайно, ті, хто перенесли якісь дуже тяжкі там, операції, да, у кого немає там, може, якихось своїх вже органів, я не знаю, ну, є такий серце, нирки вже замінюють іншим. Тобто, дійсно, таким людям вже, ну хай підійдуть, тільки що подивляться, на шоу подивляться. Це теж дуже класно. Позитивні емоції завжди для всіх гарні. А для тих, у кого дуже великі проблеми з серцем, судинами. Але це коли вже ви розумієте, що ви кожен день сидите на якихось ліках. Тоді, да, тоді вам це заборонено. Але якщо у вас з судинами є проблеми, то краще їх навпаки трошечки прокачувати через пірнання в ополонку. Тобто треба все робити повільно, повільно зайшли, повільно там занурилися, вийшли спокійно і все. І якраз в цей момент прокачуються всі і серце, і в принципі, всі органи. Так що, в принципі, це дуже-дуже, якщо з головою це робити, спеціалістам, якщо ще робити це дійсно
ну, скажімо так, відчувати цю золоту середину, як то кажуть, да? Тоді буде все класно. У мене одразу запитання. Окей, я розумію, як вже зануритися в воду. Як мені вийти, щоб, знаєте, не... Кажуть, саме потрібно правильно ще виходити з води, щоб потім правильно зігрітися, що краще, щоб взувати, вдягати. Оцей процес, ну, підкажіть, будь ласка, чи з собою брати ковдру, там, не знаю, халатик, шкарпетки, чи просто згадати, щоб і нормальний твій одяг, і вдягнутися так. Так. Де теплі речі, да? Штани з начосом краще, да? Шкарпетки теж теплі. Там. Дуже класно, віднесіться серйозно до взуття, тому що коли ви виходите з ополонки і ще мінус, у вас ручечки стають, наче от, косогрючечки. І для того, щоб, да, і для того, щоб закрити, наприклад, не знаю, там, вдягти обувку, да, то, ну, я не знаю, там, треба дуже, щоб було зручно, да, щоб так хоп, всунули і пішли, а не довго мучилися, так, як зашнурувати щось, чи щось в такому випадку. Все тепле. Все тепло, одягаємо і комфортно себе відчуваємо. П'ємо потім теплий чай. Але є деякі лайфхаки. Для того, щоб швидше ручечки зігрілися, да, і ви їх почали відчувати, візьміть просто крем для рук. І намажте кремом для рук одразу. Да. І вони швидше будуть відчувати тепло. А потім ще один такий лайфхак. Ну, от ви знаєте, да, коли виходите на вулицю, да, особливо ті, хто смалять, от, палі, да, вони всі знають, що кава, це тепла кава, і вони там сидять, щось там курять. Так от, візьміть з собою, в принципі, просто бутлю горячої води. Знаєте, як, от, як квіти поливають домашні господині, да, і вони там відстоюють ту воду. От в цю просто бутлю з-під води налити гарячу воду і просто триматися за цю бутлю. Вже буде тепленько вам. От такі маленькі лайфхаки. А можна і там і до ніг, не знаю, там дотронутися. Все буде гаразд. Але що, поки доїдемо, ця водичка стане холодною? Ну, якщо дуже довго їхати, да. А якщо, в принципі, швидко, то вона ще не встигне так заморозитися. Ну, тобто, якщо вона набудь буде тепленька, да, то ви можете потім омити свої ноженьки і вже все одно буде тепліше ручками, ножкам. Да, тому що кінцівки у нас, вони перші відчувають цей холод. Ну, так. Тоді ще таке запитання. Знаєте, от кажуть, я готовий. І потім впередень цього або нежа з'являється, або першіння в горлі. От на вашому досвіді, можливо, ви спостерігали, що люди відмовляються і не йдуть? Чи люди йдуть, і потім, знаєте, як то кажуть, буває це диво, і все вийшло з води, наче все рукою зняло? Ну, от бачите, якраз це і означає, ці першіння, це якраз психосоматика. Да? Тобто людина боїться. По-перше, треба приходити і не боятися біля ополонки, якщо ти вже наважився, все, стій і роби це, спокійно все. Але знову ж таки, згадаємо те, що я тільки що казала, що якщо ви заходите в ополонку і виходите, навіть якщо дійсно щось там, якась нежить з'явилася, то вона наступного дня просто зникне. Просто тому, що ви прокачаєте свій організм, і ці мікроби, вони просто самі вб'ються, да, своїм же організмом. Тому що ви якраз от зробите йому таку реакцію активну, да, і тіло буде грітися. Да. Як ми захворюємо, да, ми коли захворіли, у нас температура піднялася. От, от якраз, щоб не чекати, щоб захворіти, щоб температура піднялася, і почалося там, організм почав битися з цими вірусами і якимось там ОРВІ, от, то можна зробити це профілактично. І для того і треба оця профілактика, прокачування організму, для того, щоб взагалі не хворіти. Але ще один дуже великий плюс взагалі зимовим цим зануренням. Ви відчуваєте осінь, зима і початок весни, воно проходить на такому позитиві, тому що якраз вода дає сили оцій бадьорості, оцьому настрою, і виходите всю зиму, коли всі такі мляві, а ви якраз попереду всього народу йдете, посміхаєтесь, і ви розумієте, що ви на шаг попереду, ніж всі. Скільки років ви цим займаєтеся? 10. Воно видно, що ви така...
Зима моя, беру її. Сьогодні свято, нарешті офіційно всі це будуть робити. Да? Я взагалі вважаю, що це наш як професійний день моржів. Хоча він не іншого на 24-го числа, але все ж таки краще, щоб ще зробили другу дату, для того, щоб ми офіційно святкували. Ще одне свято, церковне ще одне свято. Помолимося за моржів нашої країни. Скажіть, будь ласка, от дорослі – це зрозуміло, а дітям – це корисно, і з якого віку можна, або навіть і рекомендується це робити? З немовлят взагалі, да, їх можна просто омивати холодною водичкою якраз. Ті ж самі профілактики, щоб не хворіли дітки, щоб сильнішими росли. Взагалі, оці всі занурення, це історично, це ж поза наших там пращурів, так і було, що коли народжувалися діточки, їх ну, в зимовий період, вони снігом витирали ноженьки спочатку. І так обтирали періодично для того, щоб вони весь час відчували себе добре, і не хворіли, і не помирали, тому що тоді ж то не було у цих всіх лікарів таких і все інше. А це був один із способів. Оце потім, коли вже в церкву прийшла, вона тільки один день виділила, а люди купалися. Не було ж там таких можливостей весь час бані розтоплювати. А й де купалися, як купалися? А отак і купалися, розумієте? І були сильніші. От. Тому треба повертатися до наших, як то кажуть, корінням і бути сильніше зараз. Але мені здається, такий так інколи робить, коли включає гарячу воду десь. Ми просто з мером домовилися. Все зрозуміло тепер. Я думаю, чого ти там хоч влітку. Скажіть, на вашому досвіді, яка найменша дитинка купалася в ополонці? Три рочки? Так. Да. Трирочки, те, що в нас було. Ну, нормально, так хоч, все нормально. Але бачите, дуже багато зараз дорослих хотіло б до вас своїм дітям дійсно здоров'я. І вони кажуть, ой, а можна до вас привезти, щоб ви там теж їх купали? Я кажу, ну ви там можете привезти, а ви як? Діти в нас, розумієте, роблять те, що роблять наші батьки, да, і що їх батьки роблять. Тому, в принципі, вам просто треба поряд з ними бути. І до мене іноді знаєте, так вже в лютому, коли вже все, вже мамочка вже сказала, все, я не можу, вже стільки цих хвороб, цей садик не ходиться, в школу не ходить дитина, давайте вже ще, тобто ліки не допомагають, ці лікарі одне теж кажуть, а теж тільки хімію цю піхають, цю дитину, і вони самі приходять десь у лютому і кажуть, все. Натя, ваша моя дитина. Кажу, добре, занурюйтесь разом. Окей. І починається разом оце таке поєднання сім'ї, я вважаю. І через ополонку дитина почуває себе класно. Плюс батьки проводять з тобою час. Це взагалі такий кайф для дитини, я впевнена. Тому, в принципі, не треба чекати, коли дитина вже нахворіється, ковтається цих хімічних фармацевтичних елементів. Да. От, приходьте вже зараз. І все нормально. І якраз цей день, це перший день, коли ви можете вже, якщо ви не пірнали перший раз, пірнути в ополонку і не закінчувати. Тому що я кажу, такий один момент. Ви в спортзал скільки разів на рік ходите? На рік не скажу, три рази на тиждень. Якщо це приблизно 100 разів. От. А уявіть, якщо ви ходите в спортзал один раз на рік. Оце з ополонкою така ж сама ситуація. Якщо один раз пірнули і все, і організм каже, і, а далі що? Ну, продовжуй. А ти каже, ні, все нормально, ми ж один раз в рік. І він такий, окей. От і такий же ефект в спортзалі. Один раз ходив, покачався, думаю, зараз я накачаний буду. А там каже організм, так, давай далі, все, давай, ми працюємо, класно. А ти такий, все, один раз на рік. От один-один, така ж ситуація. Тобто і в спортзал треба ходити частіше, і в ополонку. От так просто. Я вам дякую ще раз за те, що ви розказали. У мене настрій ще більше піднявся їхати. Я не знаю, пан Геліни, чи настрій з'явився їхати купатися. Ангеліна, у мене настрій з'явився, але, знаєте, у мене, мабуть, спрацювала ця психосоматика, що я трошки зараз випала. Нічого, нормально. А іноді, знаєте, хто каже таку адмазочку ще? В мене немає купальника з собою. Ні, у мене є, аж цілих три. О,
в мене теж з собою ще на мене, на подругу і на того, що хто там прийде ще. Тому, в принципі, я не готувалася. У мене є окремий навмисно на цей випадок. Все, ми готові. Так що після ефіру ми йдемо купатися разом із ведучими. Клас. Олесь, ти 100% ведеш, я буду знімати тебе на відео. Да, да. Я вже, для початку теж варіант. Я вже собі такого помаленьку розминаюся. Мені таке враження, що ти вже готовий. Я вже готовий. Жалко, що не можна вийти зі студії. В ополоночку зайти максимально бадьорим, подивитись на Ангеліни цей шок. До речі, в експарку будуть працювати лазні. Так що, якщо ви в ополоночку зайдете, а потім скажете, от я боюся після, що буде після, є де пригритися, прогрітися. Слухайте, а у вас, це, знаєте, одні козирі, так, знаєте, і перекриваєте, і перебуваєте. Таке ще, і на погони. Нема бажання, нема бажання, тоді у нас для вас є чанище. До речі, є, так. Серйозно? Серйозно, є і чани. Це екстрим-парк, там є все. Так що, в принципі, тому ми вибрали таку локацію, проводити такий крутий фестиваль, і запрошуємо просто всіх, тому що це максимально комфортно. І якраз не будуть ножички в піску, як в гідропарку, наприклад. Тому, в принципі, все класно. Знаєте, я зробив невеличкий висновок. Купатися можна всім абсолютно, тільки тим людям, які перехворіли важкими хворобами або мають важку операцію. Тому, якщо у вас такого немає, всі бистренько в ополоночку, тільки не забувайте, що це експортзал. Один раз пробував, потрібно продовжувати. Нагадаємо, що у нас сьогодні в ранковій студії була Вікторія Білан, керівниця громадської організації «Гартування духу та тіла. Полюби життя будь-яким способом». Ще раз вам дякуємо. Дуже дякую. Надіємося, що ваш заплив пройде не 20 метрів, а 100 метрів. І знову дякуємо вам за перегляд цього відео. Обіцяємо вам, що і надалі будемо вас дивувати. Найголовніша умова – будьте разом з нами. А щоб бути поруч з нами, потрібно поставити дзвіночок, поставити вподобайку, і ми чекаємо ваші коментарі.